Нові евакуатори, вони з Європи. Час з моменту виявлення інспектором та фіксування в режимі фотовідеофіксації та складання акту тимчасового огляду та затримання транспортного засобу разом з завантаженням автомобіля складає 2 хвилини. Оце вирішує дуже багато питань. Тобто, якщо в центрі вулиця на 2 смуги для рухового транспорту, одна смуга запаркована, тобто евакуатор зупиняється в другій смузі. Евакуатор-маніпулятор, у нього до 5 хвилин загрузка. З новим евакуатором це скорочено на 2 хвилини, це до 2 хвилин. Тобто ми суттєво не перешкоджаємо і не завдаємо дискомфорту другим учасникам дорожнього руху. І люди, які заблоковані в даний момент ззаді евакуатора, максимум чекають 1,5-2 хвилини до повної погрузки, евакуатор від'їжджає чим звільняє смугу.